об'єднує. Об'єднує всіх нас. Дійсно, ми всі хвилюємося, всі ми переживаємо, як же зробити так, щоб наша олімпійська команда в 2020 році в Токіо порадувала нас своїми досягненнями. І нам дуже приємно, що компанія «Інтертоп», Сергій, ми дуже раді, що ви підтримуєте нашу олімпійську команду, що ви запропонували такий яскравий, чудовий проєкт з такими нашими чудовими, видатними художниками. Ну, я створювала її в майстерню, але перед тим я була на олімпійській базі, і це було вражаюче, взагалі мені саме дуже хотілося туди поїхати. Було цікаво подивитись на це зсередини, і це дуже сильне враження, так як метателі молоту взагалі працюють. Я була дуже близько, і це було дуже, дуже страшно. Неймовірна вибухова сила поштовху та координація рухів. І важко повірити. Проте 7-кілограмовий молот у формі ядра летить на 73 метри. Це робота на кордоні. Я не хотіла робити живопис. Зокрема, щоб ця фактура полотна не зберігалась. Тобто я, ну, створюючи це зображення, я спеціально враховувала, що це буде такий знак, логотип. Живопис – вид спорту, що дозволяє спортсмену робити великі паузи для читання, щоб просто тривалого погляду. Мені повезло, що мені достався велосипедний спорт. Близький мені спорт, тому що ми всі любимо всією сім'єю кататися на велосипедах. Но с появлением автомобиля мы стали делать это гораздо реже, чем раньше. И велосипеды в этом году были законсервированы на лоджии. Я с детства связан со спортом, потому что мой папа тренер по волейболу. Все детство просыпался под крики болеющего папы за какую-то команду. И я кричал ему из соседней комнаты: «Сделайте тише телевизор». Ну, меня запросили из музея, кураторы музея, чтобы... Я створила зображення для ілюстрування якогось виду спорту, який є олімпійським. Ми могли оглянути і ще раз подумати, де саме відбувається боротьба – всередині чи ззовні? Внутрішній чи зовнішній стиль бойового мистецтва? Важко відповісти одразу. Це дійсно проти символічно битися, але без того, щоб дійсно вчинити щось таке страшне. І коли я почала ходити на тренування, щоб зрозуміти, що це за вид спорту, дійсно переконалася, що це про те, як людина може не битися з людиною, а дійсно боротися, знаходити якийсь такий спосіб, щоб одна людина опинилася на землі, я це так назвала, на землі, а інша не на землі. Тоді та, що на землі, та програє, а інші дістається небо, перемога. От. І це більше про швидкість. Таке швидке приймання рішень. І це не про так багато про силу є, але дійсно про те, щоб уявити, як ця боротьба триває. І художники десь теж саме роблять, але вони б'ються іншими речами, там, ідеями, якимись метафорами. Мені здалося, що це мені підходить, ця боротьба. Так, в мене є вже олімпійський норматив на Олімпійські ігри в Токіо. І тому зараз вся підготовка йде до Олімпійських ігор. Плавання на дистанції 800 і 1500 метрів. І це вже другі Олімпійські ігри будуть. Надзвичайно подобається ця футболка. Ну, я вважаю, що це досить класний проєкт, тому що завжди приємно отримувати допомогу від таких брендів. І це завжди дуже круто. Подобається те, що це сучасні художники. По-друге, мені подобається, що це Інтертоп, тому що ми багато працюємо разом. І для мене наш Інтертоп – це як британський топ-шоп, тобто велика мережа, яка дуже підтримує. А, до речі, в Україні таких практично немає, ну, яка підтримує якісь такі творчі, ну, всі доробки українських дизайнерів або художників. Ну, мені здається, це дуже надзвичайна подія для України, і, ну, взагалі це важливо, і це приклад, ну, як це можна робити. І воно дійсно зроблено цікаво, і коли, ну, це вийдуть перші тиражі, звичайно, я піду собі куплю, замовлю онлайн декілька футболок і собі, і дитині, і чоловікові. Мені дуже подобається, прежде всього те, що Інтертоп вже... долгие, как мне кажется, годы делает какие-то прорывные вещи. Но очень необычная локация, начнем с этого. Музей, спорт. В
вот такой вот микс, такое смешение разных жанров, мне кажется, это что-то, что само по себе привлекает внимание. И это то, что помогает людям обращать внимание на какие-то важные, серьезные вещи. Вот сама тема спорта, она очень важна сейчас. Это одна из тех точек, где Украина действительно имеет хорошие традиции и хорошие шансы показать себя миру с правильной стороны, с позитивной стороны. Поэтому мне кажется, что здесь какой-то сплошной вин-вин-вин. Это эстетически интересно, это необычно, потому что, повторюсь, культурное смешение жанров. И это какое-то такое на уровне миссии хорошее движение вперед, здорово.